Які гарантії захисту Україна отримала на час війни між сьогодні і майбутнім членством в Альянсі? В разі, якщо ми переможемо, в разі, коли ми переможемо, а Росія здуріє, знову нас на нас нападе. Власне, що чекати? Від кого і як вимагати? Ви розібралися? Наші колеги розібралися, готові вам показати. Дивіться. Лідери групи Семи підтвердили, що безпека України є невід'ємною частиною безпеки євроатлантичного регіону. Підписавши спільну декларацію про підтримку України, сторони домовилися, що кожен працюватиме з Україною над конкретними двосторонніми довгостроковими зобов'язаннями і домовленостями у сфері безпеки, спрямованими на забезпечення стійких сил, здатних захищати Україну зараз і стримувати російську агресію у майбутньому, шляхом продовження надання допомоги у сфері безпеки та сучасного військового обладнання на суші, у повітрі та на морі, з пріоритетом на протиповітряну оборону, далекобійну артилерію та вогневі засоби дальньої дії, бронетехніку та інші ключові засоби, такі як бойова авіація. Підтримка подальшого розвитку оборонно-промислової бази України, тренування та навчання українських збройних сил, обмін розвідданими та співробітництво, підтримка ініціатив з кіберзахисту, безпеки та стійкості, у тому числі для протидії гібридним загрозам. Зміцнення економічної стабільності та стійкості України, у тому числі через зусилля з реконструкції та відновлення, з метою створення умов, сприятливих для просування економічного процвітання України, включаючи її енергетичну безпеку, а також надання технічної та фінансової підтримки Україні. У разі майбутнього збройного нападу з боку Росії, лідери групи Семи мають намір негайно провести консультації з Україною, щоб визначити подальші кроки. Росію також готові притягнути до відповідальності за злочини в Україні. Проти неї готові посилити санкції та експортний контроль. Усіх, хто виконував воєнні злочини або віддавав злочинні накази, притягнуть до відповідальності. Суверенні активи Росії залишатимуться знерухомленими. Також потрібно створити міжнародний механізм відшкодування збитків Україні. Зі свого боку, Україна зобов'язується робити позитивний внесок у безпеку партнерів та посилювати заходи прозорості та підзвітності щодо партнерської допомоги. Продовжувати реалізацію реформ правоохоронних органів, судової системи, боротьби з корупцією, корпоративного управління, економіки, сектору безпеки та державного управління. Просувати оборонні реформи і модернізацію збройних сил та підвищувати ефективність і прозорість оборонних установ і промисловості. До гарантій безпеки від G7 уже приєдналися Чехія, Нідерланди, Швеція, Данія, Ісландія, Норвегія, Фінляндія, а також Іспанія. Це і не тільки обговорюємо просто зараз. У нашій студії Василь Павлов, це керівник експертної групи з питань внутрішніх комунікацій Міністерства оборони України. Наші вітання вам. Та Єгор Чернєв, народний депутат і голова української делегації в парламентській асамблеї НАТО. Наші вітання і вам, пане Єгоре. Добрий вечір. Пане Василю, я хочу розпочати з вас, оскільки ви в одному зі своїх інтерв'ю на початку цього року казали, що українці перемагають, бо позбулися комплексу жертви. По Альянсу можна сказати, що вони позбулися комплексу страху перед там, Російською Федерацією чи будь-якими іншими діями, зважаючи на Вільнюський саміт? Я думаю, якщо говорити про комплекс страху, то його треба розглядати в історичній перспективі, тому що був комплекс страху НАТО перед СРСР, потім було позбавлення комплексу страху в 90-х роках, коли НАТО спромоглося провести одну з найпотужніших і найвдаліших операцій з встановлення миру в Югославії, а потім поступове набуття нового комплексу страху перед Росією, яка сформувала свій такий образ умовної другої армії світу, яким вона дуже вдало користувалася на міжнародній арені, фактично нічого не показуючи, але тиснучи своїм образом. І зараз країни НАТО, ми бачимо, що вони від нього позбавляються, але позбавляються дуже повільно, тому що кожна з них має власний бекграунд, кожна з них має власну історичну пам'ять. І ми можемо побачити, що, наприклад, на підтримку України найбільше виступають ті держави, які знають, що є така Росія, що таке є російська окупація напряму. Це країни Балтії, це Польща, це та сама Фінляндія, або ті країни, які воювали з Росією протягом своєї історії, як Швеція, або ті, які хто зазнав російської інтервенції, як, наприклад, Чехія і Словаччина. Але, знаєте, пан Єгор був там на полях, в кулуарах.
то про що говорили, я завжди запитую те, що ми не побачили в офіційному комюніке, в пункті 11, зокрема, та? Що ми не побачили в цьому величезному документі. Ми почули, що Байден був доволі різкий, і він, але в той же час він нібито був, за свідченнями ваших колег з делегації, він був м'якше налаштований, ніж Шольц. Що ви там побачили? На кого зараз найбільше зусиль спрямовувати? Нам і вам, зокрема. Я побачив те, що до кінця, до самого ось публікації фактично фінального документу комюніке, все одно йшли консультації всередині партнерів, всередині альянсу, що саме запропонувати Україні у фінальному тексті, у фінальному варіанті. Наші друзі, партнери, найближчі сусіди Польщі, країни Балтії, інша частина Східної Європи, вони дійсно просували максимально наші інтереси, зокрема, і запрошення, політичне запрошення, я тут підкреслю, тому що це не те запрошення, яке зобов'язує одразу почати процес ратифікації, але це зобов'язує, що ми станемо членами НАТО. І ось це саме слово «запрошення» стало таким каменем спірним. Да, каменем спотикання. Invitation, but not guarantee. Ні-ні, тут питання саме про invitation. Саме про, тому що гарантії безпеки – це окремий трек, окреме питання, яке ми, в принципі, отримали. А ось invitation, тобто запрошення саме сьогодні з відсрочкою після війни, цього, на жаль, не отримали. Але це єдине, що фактично ми не отримали з того, що ми просили. Тому що без ПДЧ, гарантії безпеки, підтримка формули миру Зеленського, зобов'язання підтримувати нас стільки, скільки необхідно до кінця війни, пакети допомоги, пакет допомоги від НАТО і окремо зброя від кожної з країн. Тому я вважаю, що це більш ніж результативний та ефективний саміт для України за останні 15 років. Тому що до цього ми, власне, чули кожного року політику відкритих дверей. Повторення, повторення і повторення. Пане Ігоре, гарантії безпеки. Я так розумію, що вони повинні запрацювати одразу після перемоги до моменту, поки ми не вступили до Альянсу. Тобто, фактично, вони на всякий випадок вже повинні бути виписані, розписані і прописані, щоб швиденько вступити в силу, так, як тільки ми перемагаємо. А на якому етапі ми зараз по формулюванню ось цього переліку гарантій безпеки, щоб вони вже запрацювали? І від кого? І від кого? Ну, ви бачили, що є декларація з G7, з Великою сімкою, які готові взяти на себе зобов'язання, і ви вже в ефірі говорили про них. Так. Да? Це і допомога нашому військово-промисловому комплексу, і тренування наших солдат, і надання озброєння на землі, на суші, у воді і у повітрі, ну і так далі. Це ті зобов'язання, які зараз потрібно розшити вже з декларації, перекласти на двосторонні договори. І кожна країна обере для себе, за яким напрямком вона готова нам надати ці гарантії безпеки. А це вичерпний перелік гарантій? Чи там повинна бути ще окремим пунктом парасолька? Якщо на неї хтось нападає, на Україну, я зараз про Україну у третьому обличчі, то умовно Штати, умовно там Австралія, умовно Японія такі. Мені б дуже За них зараз тамагавками закидаємо всі ваші болота. Мені б дуже хотілося, щоб саме такі були у нас гарантії, але я дуже сумніваюся, що вони такі будуть. Ну, власне, вони такими не будуть. Це той варіант, який має на сьогоднішній день Південна Корея та Тайвань. Але, на жаль, для України поки такий варіант не розглядається. Тобто військово-технічна допомога, фінансова допомога, гуманітарна допомога – так, але гарантії вступу на боці України у війну, ну, ми ж розуміємо, що це призведе до зіткнення, власне, з країнами НАТО і з альянсом НАТО. Цього не хоче жодна країна, член НАТО, тому такого у нас, на жаль, не буде. Пане Василю, давайте про те, що нам каже історія і практика. Ми вже почали говорити про парасольки, і нам же ж кажуть, що ми ж відкриємо над вами безпекову парасольку. А ще нам дуже часто кажуть, що ізраїльська модель, і Байден в одному з останніх інтерв'ю каже, ізраїльська модель, з якою співпрацюють Сполучені Штати з Ізраїлем, такий так званий метод дикобраза, він теж може бути придатний для України, але не зовсім такий, як в Ізраїлі, а інакший. Ну, коли не до дикобраз, це їжак, то виглядає, що наша модель мала би виглядати як їжак під парасолькою. Або як? Що взагалі в світі і наскільки... Знаєте як, є стаття 5 НАТО, але вона ніби ні разу не застосовувалася. А парасольки і дикобрази
ну, власне, як працюють? Ну, дикобраз під парасолькою – це буде просто виглядати дуже цікаво. Так, я люблю, люблю візуалізувати. Але якщо ми будемо говорити про Ізраїль, у нас дуже в суспільстві, там, до війни, під час війни постійно є така теза про те, що от ми от маємо стати Ізраїлем, от врешті-решт ми стали Ізраїлем. Тобто ми маємо фактично те, що є в них. Щоденна загроза обстрілів, щоденна загроза терористичних актів, щоденна. Але якщо подивитися на Ізраїль і взагалі на історію цього народу, то тут буде дуже багато цікавих паралелей. Ізраїль не був би можливим без Холокосту. Сучасна Україна не є можливою без Голодомору. Тобто ми маємо дві трагедії, які перетворили на етнічні нації, на нації політичні. Ізраїль зробив висновок з Холокосту і пройшов величезну кількість війн до того, як він став Ізраїлем зараз. Це щонайменше 48-й, 56-й, 67-й, 73-й, 82-й, і ще і інтіфада, і постійні напади. Тобто Ізраїль перебуває в тонусі постійно. Ізраїль, незважаючи на все своє, як любить, там, дуже любить казати, єврейське лобі в світі, Ізраїль мав дуже величезну кількість проблем для того, щоб отримати зброю. Ізраїльський Мосад не тільки вбивав терористів, але ще й тягав у французів торпедні катери, вивозив і викрадав документацію на винищувачі «Міраж», займався військовим промисловим шпигунством і проти Сполучених Штатів Америки, і проти Німеччини, і проти кого завгодно. Це такий Ізраїль, такий дуже хижий дикобраз. І ми дійсно, я би хотів, щоб ми стали Ізраїлем, тому що вони насамперед опікуються самі собою. Так вони беруть максимально можливу технічну допомогу. Так вони використовують максимально потужно свої лобійські інтереси. Але дивіться, що ізраїльтяни відповідають за себе самостійно. Військовий обов'язок, який військову службу проходять всі чоловіки і жінки. Неможливість зробити політичну кар'єру, якщо ти не маєш певного відношення до сектору безпеки і оборони. Податковий, ну, можна так сказати, тиск, який іде на те, щоб забезпечувати власну промисловість, на те, щоб забезпечувати власну науку. І так далі, і так далі, і так далі. Тобто держава, яка поставила собі за мету вижити в надзвичайно складних умовах, це і робить. У нас від Ізраїля відрізняє тільки те, що навколо Ізраїля багато держав, які не хочуть його існування. У нас просто фактично єдина держава, яка не хоче нашого існування. І нам тут треба брати весь той досвід, який є ізраїльський, тому що, наприклад, досвід Кореї, він цікавіший, скажімо так, тим, що він більш мирний, скажімо так. Але корейська модель, яка сьогодні, до речі, був візит президента, вона є надзвичайно, знов-таки, жорсткою для власного населення. Тобто населення для того, щоб забезпечити оборону, поступається дуже багатьма речами. І нам з цим також треба навчитися жити, що для того, щоб мати власну незалежність, ми маємо також її забезпечувати, в тому числі і фінансово. Власне, а знаєте, коли говориш з ізраїльськими експертами і тими, хто там живе, вони чітко кажуть, ну, насправді, давайте чесно, що ми не є вигодоотримувачі в один бік, тому що США дуже хепі з того, що вони мають доступ до наших військових розробок і інших, зокрема. Це є історія, коли він-він. Що ми можемо запропонувати, окрім мілітарної практики, до прикладу, тим самим Сполученим Штатам? Дивіться, ну, мілітарна практика на даний момент є найдорожчою, фактично. Вони отримують той досвід, якого не має жодна армія світу, фактично не використовуючи власних солдат. Вони отримують досвід боротьби з найпотужнішою армією світу, не несучи втрати на власних територіях. Тобто це дуже такий сильний він-він. Плюс зараз вони отримують величезний досвід гуманітарного відновлення великих територій, подолання екологічних наслідків, подолання гуманітарної катастрофи, вирішення проблем, ну, з тими самими інвалідами. Тобто тут буде дуже багато кейсів, які наші партнери зможуть у нас отримувати. Плюс, ну, давайте не забувати, знов-таки, суто економічний момент, відновлення України – це буде одним з найбільших інвестиційних проєктів після Другої світової. Пане Ігоре, у вас теж є відповідь. Я б хотів би додати лише те, що
потрібно розуміти, що Ізраїль, оточений арабськими країнами, не те саме, що Україна і Російська Федерація. Тому що рівень озброєння арабських цих країн, він дещо нижчий і слабший. Умовні скади, які вони запускають по Ізраїлю або системи залпового вогню, з ними впорається той самий Iron Dome, да, залізний купол. Але чи впорався би Ізраїль з тим, що зараз летить по нам, тут питання відкрите. Знову ж таки, ви вже сказали, що в них, у американців є доступ до військових технологій ізраїльських, але і у Ізраїлю є доступ до військових технологій Сполучених Штатів. Безумовно, але ж питання, що ми можемо і в Сполучених Штатах окремий рядок в бюджеті, який там 3,6 мільярда щорічно фінансується на, власне, обороноздатність Ізраїлю. Чи підходить нам така модель? Я думаю, що цифри мають бути на порядок вищі, тому що, ну, це не порівняні масштаби, скажімо так. І що ще мені подобається в Ізраїлі, що вони, власне, завжди виходять з власних інтересів. Незважаючи на те, що їм кажуть, чи що від них хочуть партнери. Мені подобається дуже їхня фраза, яка прозвучала про те, що в нас немає ядерної зброї, але якщо потрібно, ми її застосуємо. І вони чхати хотіли б на те, що їм кажуть, чи можна, чи не можна їх розробляти. Це питання безпеки країни. Нам також потрібно, ну, вже ми позбуваємося цієї, знаєте, меншовартісності про те, що там ми маємо слухати виключно, що нам говорять. Ми маємо виходити з своїх інтересів обороноздатності. Звісно, що з там в лінії, скажімо так, з нашими партнерами, з ними не б'ючи горшики. Да? Що ми можемо дати? Ми можемо дати той самий полігон і той самий досвід, який ми отримали за останні півтора роки у війні з великою армією, високої інтенсивності, якої не отримували насправді і Сполучені Штати, воюючи у Афганістані чи Іраку. Там була інша інтенсивність, там була інша війна, там не було регулярно як такої армії, з якою стикнулися ми. Тому з цим ми можемо з ними поділитися, і це буде він-він історія. Але тим не менш, проводячи паралелі з Ізраїлем, цій країні дають повноцінно себе захищати, тому що у них є повний, скажімо так, комплекс так для захисту з того, що використовують країни НАТО. Ми ж поки що в процесі, от зараз вчимося, чекаємо, от і коли дадуть літаки, інфраструктуру розвинуть і так далі. По ракетам, особливо по балістичним, же ж нема. Нема. Так, в Ізраїлю є, виправляєте мене, але є. Ну, тобто повний спектр є. Нам повноцінно поки що захищатися не дають. А чого не вистачає до того, щоб ми нарешті досягнули цього етапу, коли нам дадуть повноцінно захищатись? Ми ж не просимо американців, щоб вони за нас воювали, так, чи будь-яку іншу країну НАТО. Ну, дайте нам чим. Все. Але тут все одно залишається поки що якийсь невидимий, але, ну, не стоп, проте якісь от затягування. От з чим вони пов'язані? Все от з тим самим страхом, про який ми на початку з паном Василем почали говорити? Чи з там небажанням, неспроможністю? Ось дивіться, на полях якраз таки НАТО я спілкувався з своїм колегою з Бундестагу, з оборонного комітету, і якраз таки запитав про Таурус. Це далекобійні ракети, які летять на 500 плюс кілометрів. І я запитав, слухайте, ну ми вже отримали Storm Shadow. Ми їх використовуємо виключно проти цілей на території України, на окупованій території. В чому проблема зараз вам надати нам ці ракети Таурус? Вони бояться, що ми їх будемо використовувати проти цілей на території Російської Федерації, тому що 500 плюс кілометрів, ну, дуже спокусливо дотягнутися до певних міст. Я кажу, що ми ж вже здали цей іспит з Хаймерсами, з Storm Shadow, з іншим озброєнням. Я не бачу зараз проблеми. Є технічне. Ну, вони починають з'їжджати на технічну проблему, що немає носіїв, які можуть носити ці ракети. То дайте. Власне, F-16 ті самі і є носії, які можуть використовувати Тауруси. Я сподіваюся, що разом з F-16 ми побачимо в небі і Тауруси, врешті-решт. Пане Василю, паралельно, поки ми от зараз пропрацюємо моменти, щоб максимально отримати все для нашого захисту, ми ж перебуваємо в іншому стані і перебуваємо більше, ніж півтора роки повномасштабної війни, так, починаючи з 2013 року гібридної війни. Мені
притаманна така думка, що ми, в принципі, перманентно з Росією у різних проявах у стані війни, тої чи іншої. Можливо, ви з ним не погодитесь, можливо, навпаки. А питання моє полягає у тому, а як нам вийти, в принципі, з цього перманентного статусу, щоб загроза повторення після перемоги в статусі там гарантії безпеки, чи після нашого вступу до НАТО у статусі члена НАТО, щоб ця загроза зникла. Мій варіант тобі не підходить, от, Мій єдиний варіант – це, щоб вона розвалилася в хлам. Ну, Російська Федерація має на увазі. Працюємо над цим. От ваш варіант який, пане Василю? Ну, що стосується стану війни з Російською Федерацією, то нас дуже полюбляють згадувати про доктрину Герасимова. Так от, якщо взяти доктрину Герасимова, то ми перебуваємо в стані війни з Російською Федерацією від 24 серпня 1991 року. Нарешті, так. Да. Тобто, фактично, коли Україна проголосила незалежність, то все, що робила Росія протягом наступних 30 років, це фактично було в тій чи іншій мірі не давати Україні розвиватися, не давати Україні стати повністю політично незалежною, не давати Україні стати економічно незалежною, тобто не дати стати привабливим навіть для власних громадян, для того, щоб з'явився проект, який міг би показати, що на державному рівні можна жити краще, ніж Росія. І не маючи, скажімо так, таких природних ресурсів, не маючи такого рівня корупції і так далі. Тобто, фактично, слова Леоніда Даниловича Кучми, що Україна не Росія, це є от таке от квінтесенція певної міри україно-російських відносин. Якщо говорити про... Що може прибрати цю загрозу? Що може прибрати... Ну, по-перше, цю небезпеку може прибрати виключно перемога на полі бою. І далі, як от в своєму нещодавному інтерв'ю заявив головнокомандувач Збройних сил України, створення такої системи безпеки і таких Збройних сил України, що Росія просто навіть не буде думати напасти на нас знову. Фактично про це говорить і Верховний головнокомандувач. І фактично для цього все робиться. Тобто ми маємо чітко розуміти, що виходячи, вийшовши з гарячої фази війни, відзначивши перемогу, ми ще будемо дуже довго перебувати в стані війни, можете назвати, як її завгодно. Гібридна, не гібридна, поствійна, постмодерністська. Але це буде все одно стан війни, доки Росія не припинить своє існування як географічний, як політичний суб'єкт. І... А далі теж треба буде думати, що з ними робити. Ну, власне, якщо простими словами, то з виходом на кордони 91-го року Росія не перестане кидати нам на голови ракети, якщо по-хорошому. Але коли ви говорите, секунду, зараз, коли ви говорите про те, про гарантії безпеки, а про систему безпеки, давайте будемо свідомими, притомними. Ніхто нам ядерну зброю не дасть. 91-го року Сполучені Штати зробили абсолютно все, викрутили кістки у бантик для того, щоб в Україні і в Казахстану не було ядерної зброї. Зараз вони раптом її не повернуть. Навіть якщо б вони повернули... Є один рецепт, як Росію змусити перестати ракетний терор. Розвалити. Це другий рецепт. Перший рецепт – це ракетна програма. Ага. Це ракетна програма. Дивіться. Росія, потрібно розуміти взагалі менталітет Росії. Росія і її лідер – це гопніки, які розуміють виключно мову сили. Якщо вони отримують у відповідь про чухан, то вони починають здавати назад. Ви подивіться, вони намагаються напасти виключно на ті країни, які їм здаються більш слабкішими. Вони не пішли на країни Балтії, тому що країни Балтії – це країни НАТО. І вони, хоча для них це, я думаю, що був би ласо-шматочок. Тому коли у нас буде такі самі ракети, які будуть досягати Кремля, Уралу чи за Урал, то і будуть летіти у відповідь на ті ракети, які вони запустять, то вони тричі подумають, чи потрібно запускати, чи не потрібно. І ось це є гарантія нашої безпеки. І це те, про що ми просимо наші країни-партнери. Що перше, інвестуйте в наш військово-промисловий комплекс, в тому числі задля розробки ракетних програм. Надайте нам все необхідне озброєння стримування, не нападу, стримування. Да? Нам не потрібно першими бити по Російській Федерації. Але Російська Федерація має розуміти, що у відповідь прилетить. А вони що?
Ну, наші партнери, що на це кажуть? Ну, ви бачили, що є декларація вже про те, що вони нам будуть допомагати. Про гарантії безпеки. І це також частина цих гарантій. Як показала практика, Будапештський меморандум теж класний. Ну, але нічого, він не спрацює. Да, але він не працює. Пан Василю, що має бути зроблено, яка робота над помилками для того, щоб воно реально працювало? Поки ви не почали відповідати, просто зараз сильний приліт просто зараз в окупованих Олешках, це Херсонська область. Ми не можемо перевірити цю інформацію, бо, на жаль, Олешки поки що окуповані, але щойно матимемо більше, обов'язково повернемось. Ви розумієте, вся система надання гарантій безпеки, вона є доволі таки складною. Не спрацював не тільки Будапештський меморандум, не спрацювала і Мюнхенська угода, не спрацювали угоди по розподілу В'єтнаму у 50-х роках, не спрацювали угоди, перші угоди по розподілу сфер впливу на Балканах. Таких прикладів є дуже багато. Ми маємо чітко для себе розуміти, що про це вже сьогодні казали дуже багато разів, що кожна держава діє в межах своїх інтересів і в рамках своїх інтересів. Так само навіть ті партнери, які нам надають зараз гарантії безпеки, вони будуть діяти в межах своїх інтересів. Максимально, що ми можемо досягнути, це щоб наші інтереси співпали з їхніми. І от тоді ми будемо мати все по максимуму. За нас, ми чітко маємо розуміти, за нас ніхто не буде воювати. Ніхто нам не дасть зброї масового ураження. Але от пан Ігор каже абсолютно правильно. Вони нам можуть надати ту допомогу, яка вивільнить наші ресурси для розвитку, наприклад, нашого ВПК, тієї саме програми «Гром». Тому що про неї дуже багато говорять, і росіяни вже декілька разів так опасливо сказали, що щось таке до них долітало. А якщо воно буде долітати не щось, буде долітати постійно, будь-яка техніка, яка діє на подібній відстані, вона потребує випробування, ми це випробовуємо в бойових умовах. І від кількості ми поступово дійдемо до якості. І в даній ситуації ми маємо чітко розуміти, що будь-який меморандум – це політичне гасло, будь-які гарантії – це політичні документи. І знов-таки я нагадую про те, що ми не живемо в вакуумі, наші партнери так само не живуть в вакуумі. І кожному з них ще треба представляти ці результати і ці гарантії на внутрішній арені для своїх виборців. Це теж дуже складний момент. Для наших глядачів просто розставлю ремарку, акцент. Якби ЗСУ мали ОТРК «Грім-2» з 1000 ракет, жодних бойових дій не було б. Це речне командування повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат сказав рівно рік тому у липні. Йдеться про оперативно-тактичний комплекс «Грім-2», він же «Сапсан», який міг би стати зброєю стримування. Власне, для розуміння. А я, пане Василю, от про глобальну систему безпеки. Все ж таки згадували вже Будапештський меморандум, так? Ну, показало, що оце не працює, оце дало тріщину. Там ж після Першої світової Ліга Націй була, так? Яка потім тріщину дала, ну, була Друга світова, і на її руїнах створилася вже ООН. Наша сьогоднішня війна з Росією, вона не досягає того апогею невисокої ефективності там світових організацій для стримування от подібних агресорів, як Російська Федерація, щоб теж перетворитись у руїну і на її місці створити щось нове після ООН, після нашої перемоги. Ще немає того апогею. Ну, давайте скажемо так. Ліга Націй виявилась більш дієвою, ніж інша міжнародна організація. В Лігі Націй вистачило сміливості виключити двох агресорів зі свого складу відразу після вчинення ними дій. Була виключена і нацистська Німеччина, і був виключений Радянський Союз. На даний момент ми бачимо, вибачте за вислів, клоунаду одного з засновників Організації Об'єднаних Націй на кожному засіданні. На них вже просто не звертають увагу, над ними знущається будь-яка країна, яка тільки може отримати. Але вони все одно залишаються в ООН, вони залишаються в ЮНІСЕФ, вони залишаються в ЮНЕСКО. Тобто вони скоюють злочини проти дітей, вони знаходяться в ЮНІСЕФ. Вони руйнують пам'ятники культури, вони знаходяться в ЮНЕСКО. Вони нищать живу природу, вони перебувають в Фонді захисту дикої природи. Жодна міжнародна організація їх не виключила. І це вже питання і політичної доцільності, і певних моральних принципів. Я думаю, що завершення цієї війни перемогою України все ж таки призведе до
певної зміни, певних змін, і може бути дуже глобальних, і в системі міжнародної безпеки, і в системі міжнародних організацій. Пане Ігоре, на якому зараз етапі співпраця Росії і НАТО? Ну, от, власне, вона не сидить за столом поруч із Британією, як ми вже розуміємо, але оця постійна комісія призупинила свою діяльність. Що це означає? Це кінець? В 2014 році ще це було поставлена крапка. Це крапка чи три? Наскільки я розумію, на сьогодні немає жодних причин повертатися до якоїсь співпраці. Хоча з 2014 року по 2019 на парламентській асамблеї, в штаб-квартирі НАТО постійно ми чули на наше питання, ви будете якось суттєвіше реагувати на Російську Федерацію по гібридних загрозах, по інформаційній війні, по кібератаках, які вона здійснювала не тільки проти України, а проти Європейського Союзу і проти країн НАТО. Ми чули про те, що у нас дворівнєвий підхід до спілкування з Російською Федерацією. З одного боку, ми там накладаємо санкції, але з іншого боку, ми залишаємо вікно для діалогу, тому що нам потрібно буде якось вибудовувати діалог. Так ось зараз розійшли. Це вікно закрите, зачинено. Для зараз Росії. Цього немає. Да. Жодного спілкування на такому рівні немає у НАТО. А Білорусь? Що? А Білорусь? Білорусь розглядається як проблема і загроза через, власне, режим Лукашенка, і вона постійно звучить, звісно, що у доповідях, але вони її розглядають як проксі Російської Федерації, як не самостійну на сьогоднішній день державу, як сателіт, і не розглядається окремо, а, власне, з Росією разом. Пане Василю, а чи не здається вам, що таким чином Білорусь пропетляє в результаті? Ну, типу, ми сателіти, ми разом, ми проксі, ми, от, типу, не при ділах, все. Ну, от якраз сателітам жодного разу не вдалося пропетляти. Після Другої світової війни ми можемо чітко знати, що всі союзники нацистської Німеччини отримали своє. Коли вже запускається ця система міжнародних санкцій, міжнародного карного переслідування, тоді вже отримують всі. І я думаю, що є щонайменше декілька держав, які із великим задоволенням зведуть свої рахунки з Білоруссю. Панове, ще одне, от буквально хвилина. Ми почали про це говорити, пане Василю, і так ми побіжно згадали про те, що ми маємо розвивати свою військову міць. В який момент сталося так, що українська армія закінчилась? І чому ми так довго не можемо це відродити? Це до вас обох питання. Тому що ніби і мізки є, ніби і руки на місці, і розробками хвалимося, а потім виглядає так, що та розробка лише проставлена те саме, що Радянський Союз зробив, тільки на інше шасі поставлено. Що потрібно змінити? І скільки часу? Пане Василю, 30 секунд, пану кожному. Має змінитися ментальність, має змінитися підход до всього суспільства. Наше суспільство має чітко розуміти, що Збройні Сили України – це їх відбиток. В нас не буде інших Збройних Сил, доки не зміниться суспільство. Що ви маєте на увазі? Суспільство має розуміти, що воно несе так само відповідальність за Збройні Сили, як несе відповідальність держав. Наше суспільство має чітко пояснювати, що служити в армії почесно, треба здобувати військову освіту, треба сплачувати податки, треба виконувати свої обов'язки. Тому що в нас суспільство, воно таке патерналістське. Воно звикло до того, що от отак от буде, а так не буде. Власне, я зараз заадвокатую тих людей, які нас дивляться, які зараз нагадають. Так почекайте, ви ж самі порозпродували всі танки, так почекайте, у вас бюрократичні схеми, так почекайте, ви митні збори збирали з волонтерських мавіків донедавна. Тут що робимо? Ну і про корупційні скандали ви ж самі знаєте, що. Я б коротко, Олена, до тебе апелював, а у суспільству відповідь така, де громадський контроль був, куди дивився, коли ми танки розпродували, ну і так далі. Пане Ігоре. Дивіться, давайте дивитися не в минуле, а в майбутнє. А вже що було, то було. На жаль, дійсно, наша армія скоротилася в рази з того, що ми отримали в 91-му році. Але я не можу сказати, що ми зараз не виробляємо достатньо якісного рівня і світового рівня озброєння.
У нас є Вільха, у нас є програма «Грім», у нас є, власне, під час війни створене виробництво 122-го снаряду, 155-го зараз робиться, 82-ї міни, 120-ї міни. Це під час війни все відбувається. Дрони, які зараз у... під час РЕБу працюють, незважаючи на РЕБ, російські працюють, 64. РЕБи наші. Наш танк також не Т-64. Т-64 «Аплот». «Аплот», так, да, «Аплот». Да. Ну, тобто у нас є насправді чим пишатися і що робити, і виробляти. Чи потрібно більше? Так, потрібно. Я думаю, що відповіддю на це питання є колаборація з частним приватним бізнесом. І якщо приватний бізнес зайде більше в цю сферу, звісно, що там з основною часткою держави, тому що це стратегічні підприємства, все закрутиться більш швидше. Ну і з корупцією теж завершимо, вже крапку поставимо. Абсолютно. Я сподіваюся, не те, що сподіваюся, ми маємо це зробити. Більш того, є на сьогоднішній день всі необхідні і антикорупційні органи, і нагляд при Міністерстві оборони цивільний. Тому маємо поставити жирну крапку. Пан Ігор Чернєв, пан Василь Павлов були гостями цієї нашої такої аналітичної студії вечірньої. Підбиваємо підсумки щосуботи. Дякую, що прийшли. Дякую. Дякую.